Усім привіт, ребята, з вами я, Праціонал. І сьогодні я знов буду в домі захищати своєму крутому. І сьогодні я хочу щось поробити собі, але вже ніч. Я йду посплю. Спочатку у мене собака вибігла, завтра я не йду. Ми спимо зараз. Просипаємось вже, і треба нам зловити собаку, да? Вона вже у нас, я сьогодні буду робити, що я хочу. У мене є ось для чого, я не знаю, мені речі треба, і я зроблю. Я хочу сказати вам, прошу, зараз зробити, я вам покажу, що я робив давно. Закриваємо люк. От тут я собі була, да? От дивіться, що я знайшла. Велику яму. І коли я робив таку велику величину, бачите? Та мені треба забрати. Яма сьогодні заберуться. Як? І все. Щоб мені не заважало далі строїти. Я закрию оцим, таким невеличким. Та в мене ще є повний план у вас. Ну, зараз ми накупаємо. Я вам покажу, що я тут строю невеличкий бункер, щоб жити, як щось станеться на першому борці. Я собі зачарувала речі. Бачите? Так, звісно ж, я собі зробив невеличкий дом. Так, да, двох етажне, але це третій поверх. Бачите, що в мене тут як. Є оце. А зараз ми підемо. Зараз закриємо. Собаки не вибігли, вони завжди вибігають. Понимаєте? І що таке? Ну, починаємо тут жити. Я строю деревню. Ви бачили відео? Якщо не бачила, подивіться його зараз. А потім дивіться все, якщо хочете. Ребята, підпишіться на канал і ставте нам лайки, звісно. А ми без лайків не зможемо так грати в Майнкрафт. Або інтернет відключимо. То ми не скоро не зможемо. То все таке. Надо нам скоріше щось придумати. О, я пройду собі оце завдання. Ой. До мене не знаєте що, давно приїхали відьми. Вони мені дали зельку, але я викинула. Ну цю зельку, а у них погано. Зельки, понимаєте? Та все таке. Ой. Та ось так я собі, я зробила собі, що це таке? Ай, ну це таке. Що ви робили до вихідняк? Та ось таке. Я тут вам невеличкі хотів показувати. Хто хоче поіграти в Майнкрафт, просто не знаєте, що напишіть. Просто новий мир. І все, і вам як там побереться цей мир. Ви побачите оце, да? То все таке. Це не мій дом. Тут не нічого. Тут книжки, тут зачаровують, що це. Ведьма. Зараз ми не припинимо. Кидалися зелько. Ей, зельку не бери! Ще раз. Ребята, вони не хочуть давати.
то значить ми почнемо робити щось цікаве. Наприклад, якийсь невеличкий дом. Такого він не буде він. А давайте половимо рибу, чи... А хочете я вам покажу, що я строїв на вихід? А зараз ми попробували це. Зараз, ребята. Змінилися речі. Якось дивно. Сьогодні день, навіть риби немає. Ось що я строїв туди, були охрану і все таке, але вже вони втекли. А вони ж тут сундуки є такі, а в тому там. Ага. Поняв. Що ми там робимо? Отаке. Отут і зайво. Ой, класички, спить. Блях, я не п'ю таке. Блях, мені. То що це? Куда воно? Ні, ей! Ти куди? Білочко? Ні. Ай. Ну нічого, я потім заміню. Я сьогодні не хочу спартан зайти. Ого, я на ламі. Все, дякую. Я піду в свій портал, бачите? Ага, є. Лама. Лама, не падай. Ой, ей. Все, там. Хватить дурітися. Мені страх. Я зачу поки. Щоб скоріше було, я це взяв. Ей. А ось портал. А він кисель. На зомбі. Ендер мене навіть. Ну хоч падає в лаву, він не все одно. Зачарований свин зомбі. От таке. Тут і не можна захопитися, або ж літати в Майнкрафт. Майнкрафт тут. А чого ти не хотів? Де пішов я? Ну все, я зараз ще подивлюся, що є цікаво. Зараз ми... Тут і деревня невеличка, я біля неї живу, але схоже, та все таке. Ось що в мене вийшло з костера. Ось таке, я піду собі далі. У мене дом тут захищений, ви бачили, ні? Ну, дом. Зараз підтримую, там де хто це. Піду туди. Це не є цього хориця. Дякую. Віця хориця йду. Але мені не треба. Я так краще зроблю щось. Я хотів вам показати, не знаєте що? Зараз побачите, я одну ловушку зробив за зомбі, так. Вони не пробирались додому до мене. От така невеличка ловушка, зараз я вам покажу. Дивіться, що. Ну що це? Зайстан тут відкриває. Бачите, якщо це вас світ. Добре, усе пока, ребят. Ну все.